Сьогодні питання про підписання чи не підписання угоди України з Європейським Союзом зняте з порядку денного. Як відомо, у Вільнюсі президент не підписав цієї угоди. Однак тисячі людей, які вже 8 днів відстоювали цю ідею і просили президента підписати, не розходяться з Майдану. Євромайдан має своє продовження і, вочевидь, буде мати своє продовження. Проте люди тепер нічого не просять у президента, вони тепер йдуть тільки вимоги. З центральної сцени Євромайдану лунають доволі радикальні і гострі виступи. Зокрема, говорять про імпічмент президента, про перевибори Верховної Ради України, закликають депутатів України, які, це цитата, які відстоюють інтереси України, здати мандати, аби прискорити перевибори до Верховної Ради. Чітких дій поки не оголошується, однак через півгодини в 19:00 розпочнеться всенародне віче, в якому будуть брати участь голови студентських страйкомів, голови громадських організацій, взагалі громадські активісти, і буде вирішено і складено план подальших дій. Ці дії будуть. Євромайдан заявляє, що зміни будуть, будуть дії. Однак все вирішить оце віче в 7 годині і вечора, і завтра в 12:00 також очікуються збори, на яких повинні бути присутніми і партійні лідери опозиційних політичних сил. Тобто Євромайдан повертається до політичної риторики, так би мовити. Прапорів і далі не повинно бути, але люди, як говорять координатори Євромайдану, усвідомлюють, що без підтримки на високому рівні не зможуть досягнути поставлених цілей. Відтак всі чекають 7-ї години вечора і 12-ї години дня завтра полудня. Зазначимо, що нещодавно відбувся такий інцидент за участі міліції і підрозділів «Беркуту». На Майдан спустилося близько 200 озброєних людей. Міліція вишукувалась в ряд, однак координатори Євромайдану сказали, що це реакція на машину, яка підвезла апаратуру. Вочевидь, силовики сприйняли це як якусь провокацію, тому відповідно відреагували. Проте вже через півгодини до Майдану Незалежності в Києві під'їхало ще 5 автобусів, з яких так само вийшли силовики. Було вишукувано в 3 шеренги молодих бійців, буквально от по цю сторону і по цю сторону, метрів 300. І вони стояли десь 40 хвилин, ніяких дій вони не чинили. Була незначна сутичка з застосуванням чи то сльозогінного газу, чи то просто димова шашка, невідомо. Однак там нічого серйозного не було. І через 40 хвилин вони так само зненацька, як появилися, і зникли. Вони зайшли в підземний перехід, хоча досі залишаються 3 автобуси, на яких приїхали вояки «Беркута». Що буде далі, покаже тільки час. Залишається чекати зараз рішень всенародного віче і виступів політичних лідерів о 12-й годині. Обов'язково покажемо, дивіться.
відбувається?